економіку молочного тваринництва ми почули. Цього достатньо, щоб предметно зацікавитись тваринництвом та щоб наважитись та почати ним займатися. Цих знань, звісно, будеш малувато. Давайте повернемося до основ. Що таке корова? І взагалі, які є породи, які з них можуть давати найбільше молока, а отже і заробітку? Щоб з'ясувати це, ми зателефонували до Бориса Родюка, заступника директора з питань великої рогатої худоби, великого агропромислового підприємства. Борисе, доброго дня! Я рада те, що ви сьогодні з нами на зв'язочку. І знаєте, нашим глядачам дуже багато чого цікаво від вас почути, тому що ви вже давно займаєтеся великою рогатою худобою. І хотілося все ж таки з вами поцікавитися, поспілкуватися про те, простими словами, щоб ви нам взагалі пояснили, що таке технологія вирощування корів в сучасних умовах. Добрий день ще раз. Ну, що вам сказати? Технологія вирощування корів в сучасних умовах – це дуже специфічне питання. Наше господарство, саме перше, ще понад 6 років тому наша структура, оцінивши потенціал худоби, яку ми мали і яка на той момент була представлена на українському ринку, прийняла стратегічне рішення оновити повністю генетику за рахунок завезення гольштинської породи з Чехії, Словаччини та Угорщини. І за невеликий час, за рік, десь часу приблизно, ми також одні з перших потужньо зайшли в Україну джерсейською породою корів. Це одна з така, вважається, з найтоповіших пород корів. І свого роду вищий пілотаж в тваринництві є працювати з цією джерсейською породою корів. Але вона в нас представлена на іншій фермі. Ми маємо зараз поза 2000 голів уже джерсейської породи і плануємо збільшувати цей напрямок і далі. Тобто виходить, що порода корови, вона відіграє дуже велику роль, правильно? Звичайно, звичайно. Це було не тільки порода, а саме генетика цієї породи. Тобто якщо в Європі генетика – це якби є основний чинник вартості тварини, цінності тварини, навіть не так вартості, як цінності тварини, то тривалий час в Україні, а перед цим ще в Радянському Союзі, навіть йому живеться там добре і погано, але то було катастрофа з генетикою. Генетика у всьому світі, особливо у Північній Америці, йшла семимильними кроками вперед. Якщо на початок 90-х років Європа і Америка вже дояла давно поза 10 тонн молока на голову, то колгоспна система знищила практично генетику і система колгоспного підходу до роботи з генетикою, з потенціалом тварин, практично знищила цей потенціал. Тобто, коли я говорю про 10 тисяч кілограм на рік на дою, я ще малим пам'ятаю ті часи, коли в нас в комуністичних газетах давали перші місця і медалі за 3 тисячі на дою на корову в рік. Тобто, з одної сторони було 3 тисячі літрів на дою, з другої було 10 тисяч літрів на дою. Тобто, це абсурд. І тому ми зразу, оцінивши потенціал, ми пішли б на кращу генетику, на кращі лінії, інвестували в це гроші. Зараз ми перевалили вже надії 12 тисяч на голову, покращили всі показники, які є, і продовжуємо рух в цьому напрямку. Продовжуємо будівництво нових комплексів, продовжуємо розвиток поголів'я, поліпшення генетики. Масово переходимо на використання сексованої сперми, тобто сперми розділеної по статі. Ми добиваємося того, що наші корови до 80% народжують дівчаток, теличок, і це ще більше прискорює збільшення темпи, збільшення нашого поголів'я. От дивіться, стосовно порід, виходить, що кожна порода, за нею потрібен якийсь окремий догляд? Звичайно, є специфіка годівлі і догляду кожної породи. Наприклад, гольштинська порода, вона вимагає дуже потужної протеїнової годівлі. Тому що це порода, яка була базово виведена в таких країнах, як Голландія, Бельгія, Фландрія колишня і так далі. І це корови, які були виведені для того, щоб доятися на сир. І є специфіка годівлі з високим рівнем білку. Але чим вищий рівень білку ми наганяємо, тим більше проблем для здоров'я тварини ми створюємо.
Тому є постійне балансування між здоровим харчуванням і здоров'ям тварини. В цьому випадку нам допомагають провідні спеціалісти багатьох фірм Європи та США утримувати цей баланс, цю золоту середину, щоб і корова була щаслива, і ми мали від неї доста продукції. І в той же час, якщо взяти джерсейську породу, ми отримуємо молоко жирністю в межах 6% від неї. В заліку вона так само витягає поза 12 тонн на рік, мало що відстаючи від гольштинської породи. Але при цьому вона має зовсім іншу специфіку годівлі. Вона має маленьке, компактне тіло, вона вимагає більше енергії в годівлі, більше концентратів вуглеводного типу. І в той же час із збереженням певної структури корму. Якщо цього не робити, настає купа метаболічних захворювань і тварина може загинути. Так само телятка джерсейської породи. Вони настільки родяться тендітні, вагою 15-20 кілограм, з дуже різким негативним енергетичним балансом, що в холодну пору вони в нас ходять в спеціальних жилетках і зони вигулу площадки, внутрішні накриті в стайні, вони обладнані лампами УФО. Без цього вони при від'ємних температурах або при нульових практично не можуть зберегтися. А на цій фермі, де ви зараз, якої породи у вас корови? Он позаду вас якісь чорнорабі коровки. Що це за порода взагалі? Ну, це є гольштин класичний. Як ми можемо по ідентифікації навіть побачити, це в даному випадку це стоїть, от поруч з нами стоїть чешка, велике глибоке тіло. Надій по окремих особинах дійшов у нас до 14-15 тонн за лактацію. Є рекордистки з надоєм 16-17 тонн в рік, які дали молока. Тобто, ну, про лактацію я говорю, оцінена лактація 305 днів, якщо щоб я уточнюся. Тобто, тому що у нерадивих господарів лактація може тривати і 2 роки, і 3. Як ви взагалі вираховуєте рентабельність корів? Тому що рік на рік же ж не приходиться. Рентабельність, знаєте, кажуть у світі, правда вона одна, так і рентабельність вона одна. Хто б як не рахував, насправді рентабельність – це є витрати, наші здобутки, аналізуємо здобутки, доходи, аналізуємо витрати, ділимо різницю на літр молока, виводимо відсоток і бачимо рентабельність. Тобто це є економічна модель підрахунку рентабельності, хто б як не крутив, хто б як не фантазував. Наприклад, ряд господарств там фантазує про надій на дійну, практично не звертаючи уваги на надій на фуражну. Їдять то фуражні всі корови. І так само є багато способів там балансування вибраковкою, бо деякі господарства там розказують анекдоти, що в них вибраковка там складає там 20% чи 15% загальна по Гольштину. При цьому, як потім виявляється, ялові корови не входять в вибраковку чи ще щось. На жаль, сільське господарство – це є ціле поле для маніпуляції. А правда, як ще раз повторюсь, правда вона одна. І якщо зараз ми вже перевалили межу рентабельності доста високу до 30%, вже взяли бар'єр 30%, то були часи того року, наприклад, коли молокозаводи практично ставили нас на коліна своєю ціною, у нас були мінусові місяці з мінусовою рентабельністю, особливо літні місяці, коли ряд молокозаводів українських продовжують закуповувати не сортове молоко, не якісне. Це і потім використовують його там для виробництва певних дешевих продуктів. Зараз, я думаю, Держпродспоживслужба бореться з такими недобросовісними виробниками. Наш партнер Молокія ніколи не дозволяє собі закуповувати таке, але коли ви поїдете по селам і ніхто не буде вас зараз, ніхто не здивується, коли їде коник, їде вуйко, у брудні бідони й досі зливає молоко, і потім хтось це молоко купує і щось з нього робить. Мені саме страшне зрозуміти, що наші діти з вами це щось можуть з'їсти. Тому культура виробництва, безпека виробництва продукції харчування, вона є на одному з перших місць, основна ціль нашого якби господарювання для того, щоб ми отримали високоякісну, безпечну для дітей, для дорослих, для наших українців продукцію, щоб дати їм якісну, повноцінну їжу, молочні, здорові харчові продукти. Тому ще раз наголошу на цьому.
контроль простежує місць, і так далі, виробництво молочних продуктів є основа успішного скотарства. Ми працюємо в тісній співпраці з Держпродспоживслужбою України, проходимо всі необхідні молочні модулі, маємо євро-номер, тобто відносимося до групи ферм Молокії, які пройшли євроінспектування. Працюємо в режимі ХАСПу, і наше молоко, ми гордимося, воно відповідає всім європейським стандартам. Ми не боїмося, як багато хто, входу в Європейський Союз, чи виробництва, чи роботи в європротоколах. Ми вже працюємо в європротоколах, тому для нас це не є дивина. Трохи тяжко, але Молокія це відшкодовує нам як якісному, надійному партнеру, достойною ціною на нашу продукцію. От ви чітко згадали про Євросоюз, тому що якщо ми все ж таки туди вступимо, то там будуть більш такі жорсткіші вимоги. І ви вже сказали, що ви цього не боїтеся, тому що ви відповідаєте стандартам якості. Це насправді дуже приємно чути, це вражає, тому що дійсно, як ви сказали, найголовніше, аби ми і наші діти вживали якісні молочні продукти. І дуже приємно те, що у нас в Україні є саме такі підприємства, які про це турбуються, які про це піклуються. І все ж таки наостанок, ми вже згадали і села, де ви тільки що розповідали, яким чином там збирають молоко. Як все це відбувається. І ми розуміємо те, що ви велике підприємство. Кому ж все ж таки, як ви думаєте, вигідніше з вашої професійної точки зору утримувати корів? Малим фермерам чи все ж таки великим підприємствам? Ну, це є таке двобоке питання. Насправді, якість виробництва молока в українських селах не витримує ніякої критики. Якщо ми говоримо про те масове утримання корів, де людина на шнурку пасе ту корову на обочині дороги поїдаючи, яка поїдає траву, яка містить тяжкі метали, яка містить інші хімічні речовини, які відбувають, які виробляються транспортом, і потім поїть це молоко діткам, людям, продаючи на тих стихійних ринках, розказуючи, що це натуральне молоко, і так далі. Це є, я називаю таке молоко свого роду хімічною бомбою. Це є напівотрута те, чим ми продовжуємо погіршувати стан здоров'я нашого населення такими продуктами. І ті недобросовісні переробники, які його скуповують, також продовжують під цю негативну тенденцію. Я тільки за те, щоб ліквідувати цей напрямок. Можливо, це звучить жорстоко, можливо, це звучить грубо. Але на фоні високої нехватки кадрів в промисловості, у нас тваринництві і так далі, ця людина може повноцінно працювати, отримуючи достойну заробітну плату і купляти для своєї сім'ї якісні молочні продукти, забезпечуючи свою сім'ю якісним харчуванням. На жаль, наші люди досі не можуть це зрозуміти, цю концепцію. І продовжують, по-перше, перетворювати своє життя в постійне доїння руками, годівлю і так далі, без відпочинку, без вихідних, розказуючи, що вони не можуть часу приділити дітям, онукам, бо він пасе корову. Це абсурд, це просто бред. І це те, що залишилося, знов-таки, я ненавиджу Радянський Союз і цю політику, я мав можливість в ньому пожити. І коли я чую хоч найменше порівняння про Совєти, про Радянський Союз, я реально готовий з цією людиною битися. Тому мені є з чим порівняти, повірте мені. І коли Радянський Союз, знищивши господарів, виславши їх на Сибір, вбивши господарів, потім дозволив тим комбідам, комнезамам захапати землю, потім з тяжкою бідою вже після Другої світової війни дав їм право тримати одну корівчину, люди в то вчепилися як в шанс, але це шанс злиднів. Це, я не буду торкатися обширної теми європейської кооперації. На жаль, в Україні ця тема взагалі не розвинена. Це кооперування фермерів, навіть той же поляк може купити один апарат для доїння на три сім'ї. Вони можуть складчину купити, плуг. Вони це, але це господар. На жаль, у нас тенденцію до господаря знищували і знищили десятками років. І зараз це тільки починає відновлюватися.
Тому оте, що я зараз бачу в селі, це одним словом можна описати як жах з тим утриманням корів і з тими продуктами в лапках органічними, які люди продають. Але я не можу не відмітити одну цікаву динаміку, яка особливо притаманна для нашого західного регіону, для Карпат і так далі. Це коли люди тримають по 10, по 15, по 20, по 30 корів. Це є маленькі фермери, які розвиваються часто за підтримки Європейського Союзу, інших недержавних організацій. Це є фанати своєї справи, які займаються виробництвом крафтової продукції, крафтових сирів, крафтової сметани, крафтового молока. Це є штучний товар. Це є те, чим ми можемо гордитися, цим відродженням напрямку. Але це не має ніякого відношення до цього дрібнотоварного, жахливого ведення сільського господарства, яке відбувається в наших селах масово. Це є ідеальна продукція, якою ми можемо гордитись. Вона дуже часто виробляється по швейцарській технології, ці сири і так далі. Ці фермери закуповують собі корови також в Європі дуже часто. Я знаю, і в Закарпатті є господарства, які привезли джерсеїв також з Данії. Є гольштинські невеликі підприємства, які мають. У нас недалеко є маленькі. Вони не є конкуренти нам. Це різні слоти виробництва. Це зовсім різні напрямки виробництва. Нам не треба їх боятися і їм не треба нас боятися. Це наше завдання, в першу чергу, нагодувати людей, нагодувати країну, забезпечити дітей наші сім'ї якісною молочною продукцією. Тобто, я люблю дуже цю фразу, забезпечити продовольчу безпеку країни. І наше сільське господарство, не дивлячись на відсутність дотацій, на відсутність будь-якої допомоги зі сторони держави, ну, дякуючи тільки ще бронювання залишається, яке дає можливість нам працювати з тваринами, виробляючи для фронту, для армії і так далі, так само масу продукції. Але ми працюємо над темою номер один. Це продовольча безпека країни, яка, я думаю, нічим не менш важлива, ніж решта напрямків безпеки країни. А крафтове виробництво сирів, продуктів і так далі, це є вже топ-1, це вже є штучний товар, які також мають право на ринку жити, мають право мати свої магазини і так далі. Багато з вас, мандруючи Австрією, Швейцарією, Німеччиною, бачив малесенькі холодильнички попри дорогу, де фермер, видоївши своїх 20-30 корів, на скошеному вручну сіні їх нагодувавши, виробив з нього сир, поклав в той холодильник вже пофасований, порційований сир, і їдуть ті самі австрійці, їдуть ті самі німці. Взяв шматок сиру, поклав 10 євро в холодильничок, поїхав далі. Тобто це є те, що, я думаю, досить скоро прийде до нас, в наш регіон. Дуже вам дякую, те, що ви пояснили різницю між малими фермерствами, між великими підприємствами і взагалі між тим, що люди в селах власноруч теж виробляють. Взагалі дуже вам дякую за ваш вклад в безпечне все ж таки агропромислове так виробництво. Бажаємо вам розвитку, натхнення, тому що ви дійсно, як ви казали, вже вживали сьогодні цю фразу, фанат своєї справи, ми це відчуваємо. Дякую вам, пане Борисе, те, що ви сьогодні були з нами і провели нам сьогодні таку міні-екскурсію і трішечки нам багато чого цікавого розповіли і розвіяли дуже багато міфів. Дуже вам дякуємо. Дякую вам, до побачення.